долучення документів в такому вигляді. Під час допиту експерта, яка проводила товаризнавчу експертизу, я посилався на ссылки сайтів. Це три сайти, на які вказувала експерт при винесенні висновку. Так, ми пам'ятаємо. Так. Перший сайт, на який посилається експерт, я перейшов за цією адресою, сайт видав, що сторінка не знайдена. Ми не знаємо, можливо, експерт допустив якусь помилку чи не повністю вказав адресу, проте ця сторінка не відображається, з цього сайту є дві сторінки. Друга сторінка підтверджує те, що навіть якщо часів немає в наявності, то сайт не видаляє ті часи, а він зберігає їх опис і їхню вартість, яка тоді слугувала. Другий сайт, на який посилалися експерт, він все ж таки містить рекомендовану ціну для нових часів 8450 доларів. Це якраз ці питання задавав експерту. Експерт зіслалася, що це архівна ціна, проте ніяких документів, підтверджуючих, взагалі цього немає. Навіть ті документи, які предоставив представник потерпілого, зазначають, що часи не випускаються і взагалі є подібна вартість іншої моделі і зазначається та ціна. Третій сайт взагалі встановити не вдалося, він не працює, є тільки його аналог, який працює на території Росії. Прошу їх приєднати. Окрім цього, у мене роздруковані фотографії дитячих пістолетів, які я показував потерпілому під час його допиту. Є сам пістолет, який пред'являвся потерпілому, після нього йде ссылка на сайт і його вартість цього пістолету. Це всі іграшкові пістолети. На останніх двох аркушах пістолет, який не був впізнаний потерпілим, це той пістолет шумовий, тієї марки моделі, які фігурує в матеріалах справи. Надалі йдуть копії фотографії часів оригіналу, тобто така сама модель, але має іншу комплектацію, її вартість визначена на сайті 15300 євро. Та сама модель, просто вони всі мають різну ціну, встановити, ну, за відсутності оригіналу ми не можемо. І інша копія, яка також фактично зовнішніх відмінностей немає, її вартість 7140 гривень. Надалі під час допиту обвинуваченого Гулієва йому задавали питання на рахунок фотографій, де нібито він зображений з предметом схожим на пістолет. Він звернув увагу, що на час ті фотографії.